Вітаю на моєму каналі. Минулу серію завершили ось на такому моменті. Розточив блок циліндрів і почав працювати над головкою двигуна. А в цій серії це все ми продовжимо. А саме зроблю 4 клапани і розподільний вал. Ну а почнемо з сверління отворів під свічки запалювання. Виставив і закріпив головку двигуна на фрезерному столі. І можемо починати. Після сверління беру мітчик М10 крок-1 і нарізаю різьбу під стандартні свічки запалювання. Не захотів я, як на минулому проєкті, встановлювати маленькі свічки, так як з ними дуже багато нюансів. Наприклад, якщо двигун зальє бензином, то можна відразу їх викручувати і сильно гріти пальником, інакше іскри не буде. Ось такі дві свічки запалювання будуть на цьому двигуні. А зараз переходимо до виготовлення клапанів головки двигуна. В якості заготовок використаю ось такі впускні та випускні клапани від якогось автомобіля. Зробив ось такий ескіз і йдемо до токарного верстата. Переточеним різцем роблю канавку під фіксуючу шайбу. І можна сказати, клапан готовий. Залишилось відрізати від заготовки.
Переходимо до наступної операції, а саме треба зробити сідло під кожен впускний та випускний клапан. Встановив у токарний патрон, можна сказати, оправку, на яку направляючої клапана встановлюється головка двигуна. Фіксуватиму головку на оправці за допомогою клею. Сама оправка є досить жорсткою, так як вона зроблена з клапана двигуна від трактора. Грубо кажучи, це я зробив тільки робочі фаски, а допоміжні зроблю вже за кадром у такий же спосіб. Переходимо до розточних робіт, а саме треба зробити отвори для підшипників та сальників розподільного валу. На цю операцію витратив я дуже багато часу, і ще й не зміг за одну установку розточити два отвори під підшипники, так як на даному верстаті не вистачило ходу по вертикальній осі. Спочатку один отвір розточив, зафіксувавши головку в лещатах, а другий отвір буду розточувати за допомогою шліфованих кубиків, так як в цих лещатах не зовсім зручно обкатувати деталь по двох площинах. Ну і ще є ось такий нюанс. Стіл більше не опускається, і з-за цього я не можу підлізти вимірювальним інструментом. Тому прибираю лещата і фіксую головку у такий спосіб. З цієї сторони розточка завершена. Перевернув деталі, розточую другий отвір. Із-за того, що не було можливості зробити розточку двох отворів за одну установку, з цієї сторони я взагалі зрізав виступ, щоб зараз на це місце зробити рухому втулку з підшипником. Втулка навмисно зроблена так, щоб мала змогу рухатись в отворі, для того, щоб була можливість виставити підшипники в одній осі обертання. Виставляти буду за допомогою ось такого кругляка з проточками під підшипники. Знайшов таке положення рухомої втулки, в якому вал буде найлегше обертатися. Зафіксував цю втулку на суперклей і свердлю в отвори для її кріплення. Прибрав залишки клею, закріплюю кришку на своє місце і маю ось такий результат. Розподільний вал буде обертатись дуже легко, без ніяких заїдань. Ну і також трохи підрізав кришку, щоб був доступ до отвору для охолоджуючої рідини. Зараз почнемо виготовлення розподільного валу. Взяв ось таку заготовку зі сталі 40Х. Зробив ось такий ескіз і можна переходити до токарної обробки.
Зробив чорнову обробку деталі. Переставляю повідець, щоб там, де він був встановлений, теж зробити первинну обробку. Встановлюю розподільний вал в токарний патрон, щоб зробити мітки вершин самих кулачків. Але для цього спочатку зробив розмітку на самому патроні. Прокрутив патрон на відмітку в 115 градусів і роблю мітку на наступному циліндрі. Проставив всі потрібні мітки. На фрезері зробив первинну обробку і далі вручну формував вже самі кулачки. Також вирішив побавитися з гартуванням металу. Ніколи таких операцій ще не проводив, тому самому буде цікаво, що з цього вийде. На швидкоруч зібрав піч для гартування. За основу був взятий ось такий кільцевий нагрівач, колись придбаний на AliExpress. Піч вийшла на задану температуру, підготовив масло і можна починати. Отримав я ось такий результат. Напилок заготовку бере, але не так добре, як до термообробки. Якась твердість присутня, але я думаю, що все-таки я щось зробив неправильно. Ну і з'явилося в мене питання до людей, які займаються термічкою, трохи довше, ніж я. Із-за чого з'явилися на поверхні ось такі вкраплення? З чим це пов'язано і взагалі, які режими краще використовувати для гартування сталі 40Х? Буду вам вдячний за відповідь. Встановлюю розподільний вал між двома центрами і проточую в розмір місця під підшипники. Поки будуть токарні роботи, користуючись нагодою, як завжди хочу подякувати ось цим людям за підтримку мого YouTube каналу. Ви дуже прискорюєте роботу з даним проєктом. Дуже вам дякую. До речі, знову питання до тих, хто розуміється в термообробці металів. На цей двигун я хочу зробити суцільний колінчатий вал. Якраз для цього в мене є в наявності кругляк сталі 40Х. Як ви думаєте, які потрібно давати припуски на обробку після термічки? Чи не викривить колінчастий вал і чи взагалі потрібно його гартувати? Шатуни, до речі, планую зробити на бронзових вкладишах.
Зачистив та відполірував кулачки і, можна сказати, розподільний вал готовий. З цієї сторони розподільного валу буде встановлений зубчатий шків. Обкатався індикатором по вершинах зубів, биття вийшло в межах 0,02. Обробляю ось ці дві поверхні, щоб за них потім встановити шків в токарний патрон і обробити центральний отвір під розподільний вал. Биття шківа на розподільному валу по вершинах зубів отримав в межах 0,03. Дану серію буду наближати до завершення, але перед цим хочу показати ще дещо. На днях отримав елемент системи охолодження двигуна. Ось такий радіатор хочу встановити для системи охолодження. Щоб зрозуміти на даному етапі, чи поміститься такий двигун з радіатором під капот трактора, роздрукував на 3D принтері кузовні елементи. Відразу скажу, що це надруковано тільки для того, щоб зрозуміти габарити трактора і розміри простору під капотом та всередині кабіни. Пластикових кузовних елементів не буде однозначно, спробую все зробити з листової сталі. Кузовні елементи надруковані не повністю. І повторюсь, що це зроблено тільки для розуміння внутрішніх та зовнішніх габаритів трактора. На даний момент маємо ось такий результат. Як видно, простору під капотом ще досить багато. Якраз там, думаю, без проблем стануть дві коробки передач. Так, я хочу зробити саме дві коробки передач. І також обов'язково буде вал відбору потужності. Кому сподобався матеріал, не забуваємо підтримати канал коментарем та вподобайкою. На цьому в мене все. До наступних серій!